2017 році в управлінні патрульної поліції було започатковано такий проект, а він розпочинався ще набагато довше в департаменті патрульної поліції. Саме там були пілотні, перепрошую, міста. Це Івано-Франківськ, це Львів, це Київ, Одеса. Відповідно, в тих містах пробували, як воно буде відбуватися. Це модель запозичена в канадців, як воно буде відбуватися, коли офіцер поліції присутній в шкільному закладі, він працює з дітьми. Він проводить досить багато часу. Навіщо це було зроблено? Адже ми розуміємо, коли дитина кожного дня бачить поліцейського, вона відповідно до нього привикає і має якусь довіру. І це було зроблено для того, щоб діти мали довіру до поліцейського, могли просто підійти, розповісти ту чи іншу ситуацію, адже ми розуміємо, що буває досить багато там ситуацій, де відбувається насильство в сім'ї, де відбувається булінг, де відбуваються інші якісь дії. І зазвичай бувають такі категорії дітей, які соромляться це розповідати там вчителю або заступнику директора, або іншим, навіть батькам. Ну, є, на жаль, такі ситуації, то ми завжди націлюємо, розповідаємо, якщо ви не хочете звертатися до тих або до тих, ви можете завжди сміло звернутися до нас, і це буде відповідно анонімна інформація для того, щоб не було залу. І в 2017 році в управлінні патрульної поліції було започатковано відповідно даний проект, де 7 школи міста Чернівці ми охопили і визначили відповідно, є шкільний офіцер поліції, за ним закріплено 10 шкіл. Угу. Є відповідні стенди, в школах ми розставили, де є фотографія відповідно шкільного офіцера поліції, є вичерпна інформація, куди звертатися, є інформація в директора або заступників з виховної частини, де відповідно вони можуть сміливо набирати, розповідати, так само консультуватися, потрібна допомога. Ми завжди відкриті, ми завжди знаходимося на територія закладів освіти для того, щоб діти розуміли, що дотримання правил дорожнього руху або дотримання просто правил поведінки, або що таке там дитина не знайомиться, або що таке булінг, або що ті чи інші речі несуть за собою, яка відповідальність, куди їм звертатися. Одною із причин є те, що просто діти деколи елементарно не знають елементарних речей, куди звернутися за допомогою. І ми ось цю інформацію завжди їм розповідаємо.